чи на яких пальців, скількох пальців, що робити, якщо в людини нема певного пальця, чи немає, чи є інші фізичні вади. Все це недоліки, все це прогалини, які на практиці можуть призвести до порушення прав людини. Або передбачається, що документ громадянина України він видається від народження і потім оновлюється кожні 10 років. При цьому такі документи повинні містити відцифрований образ обличчя, тобто фотографію цифрову, і підпис особи. Яким чином від народження немовлята буде ставити свій підпис чи в 10 років, чи яким чином фотографія немовляти може слугувати для її ідентифікації, в законі не пояснюється. Є також проблеми з якістю закону в частині контролю, в частині державного нагляду за тим, як ця система використовується. Передбачається ось якраз Державна служба захисту персональних даних, в законі зазначено, що ця служба відповідає за захист інформації в цьому реєстрі, за технічний, інформаційний закуп, відповідає за цілісність цієї бази даних. Але при цьому ця ж служба, за іншим законодавством, відповідає за нагляд в цій сфері загалом. То вона повинна контролювати, як інші державні органи захищають наші персональні дані. Це означає, що ця служба з одного боку буде захищати цей реєстр, а потім наступного дня буде приходити і перевіряти, яким чином вона сама це зробила. Тобто буде здійснювати сама над собою контроль. Це інституційний конфлікт інтересів, який означає, що відсутній ефективний контроль і нагляд за цією сферою. І це є дуже серйозною проблемою, яка робить всю цю систему недієвою. Третій момент, тобто третій аспект, якщо ми маємо правомірну мету, ми маємо закон поганий, але якийсь є, то третя умова для того, щоб така обробка, таке втручання в наше право на приватність було допустимим, є те, що воно повинно бути пропорційним, не надмірним. Чи є цей закон пропорційним? Він не є таким, оскільки передбачається, крім того, що всі існуючі бази даних у державі, вони зливаються в одну, і ні в законі, ні в пояснювальних матеріалах не пояснюється, для чого це потрібно, яка мета цього, що це дає на практиці для видачі цих документів, які передбачені. Чому не можна видавати ці документи шляхом існування окремих реєстрів, які існують і зараз? Навіщо їх об'єднувати в одну базу даних? Крім того, передбачається, що всі ці документи, а це 16 документів, всі вони містять біометричні дані, і всі вони містять так званий електронний чіп, тобто картку, з якою можна зчитувати дані електронним шляхом. Відповідно, якщо зараз ми маємо паспорт громадянина, по якому вас можна і ідентифікувати, подивившись на фотографію, то після запровадження цього закону у вас буде картка, в якій буде чіп, і ви зможете ідентифікувати себе як громадянина України, лише зчитавши ці дані через певний пристрій. Але для того, щоб встановити такий пристрій, по-перше, потрібні значні витрати. По-друге, ми всі собі чудово розуміємо, що електронні пристрої інколи ламаються, чи відбуваються збої, чи відбувається втручання зовнішніх таких систем. Тобто, якщо зламалася така система чи зчитувальний пристрій, і ви хочете себе ідентифікувати, то у вас не буде для цього можливості. Вже не можна буде подивитися на фотографію і сказати, що це дійсно ви. Якщо пристрій не може считати вашу картку, то у вас просто не буде існувати як громадянина України, ви не зможете скористатися своїми правами, здійснити певні адміністративні дії. Для чого всі ці документи створювати з використанням біометричних даних? Йдеться не тільки про фотографію обличчя, йдеться також про додаткові дані, це відбитки пальців, причому в законі не визначено чітко, які це додаткові дані. Тобто це може бути якісь інші біометричні дані, які поступово будуть вводитися для інших цілей. Тобто вся ця нечіткість, непевність, всі ці широкі можливості для тлумачення, для застосування, вони створюють шалені ризики для захисту приватності. І це при тому, що не існує практичної потреби, це також далі, якщо будуть говорити інші експерти, не існує практичної потреби для того, для досягнення мети цього закону.